витископ. У Львова политехники Галичины очень непростая финансовая ситуация. Да, так получилось, что на протяжении предыдущих лет команда хотела очень сильно занять высокие места. Они подписывали дорогие контракты со своими игроками. Ну и выходит, что сейчас Львов там должен денег всему миру практически. Поэтому в любом случае Львову пришлось бы взять какой-то бюджетный вариант тренера. Да, и там варианта два было, по большому счету. Взять кого-то из тренеров там, опытных, но тех людей, которые уже там едва-едва имеют мотивацию в украинском баскетболе что-то делать, как-то развиваться. Или взять такого бойца, там, молодого, да, как Макс Фомичев. Київ, палац спорту, Суперліга. Баскетбольний клуб Київ достатньо легко здобуває перемогу, повторюючи другий показник командної результативності в сезоні, здобувши 98 очок у зустрічі із сусідом по турнірній таблиці – політехнікою Галичиною. Суперліга навіть у своєму нинішньому купованому стані і стерилізована від легіонерів продовжує дивувати. Беззаперечно, чи не найбільшим здивуванням стало призначення на посаду керманича політехніки Галичини Максима Фомічова. 24-річний тренер мав досвід роботи асистентом у кількох клубах України та Росії. І ось за 10 днів до початку чемпіонату він отримує запрошення від львівського клубу. Я чітко осознавав, куди я їду. Кирил Борисович Погостинський предупреждав мене і не строїв ніяких воздушних замків переді мною. Тобто він чітко дав мені зрозуміти, що це ігроки, які у нас є, і ми будемо з ними працювати. Рік тому галичани, укомплектовані міцними вітчизняними гравцями і кількома легіонерами, не виконали завдання на сезон, не пробилися до плей-офф. Чемпіонат вони завершували із виконуючим обов'язки головного тренера Кирилом Погостинським. Цього року він повернувся до більш звичної для себе менеджерської роботи. А тренерський пост довірив дуже молодому і, як водиться в таких випадках говорити, перспективному Фомічову. На перший погляд, достатньо авантюрний крок із боку клубу і з боку наставника. Клуб, який ще нещодавно мав великі амбіції, прагнув бути серед лідерів чемпіонату, наважується на призначення тренера без досвіду самостійної роботи, навіть на рівні дитячих команд, і без яскравої кар'єри гравця позаду. За визнанням самого Максима, як гравець, він закінчив ще у віці 16 років. Зараз під його орудою грають кілька виконавців, які навіть старше за самого тренера. Їм він намагається привити своє бачення баскетболу, наскільки це реально зробити протягом місяця і без передсезонної підготовки. В першу чергу я хочу, щоб ми грали в защиті. Тобто те, що ми показуємо в защиті на даний момент, це, звісно, складно назвати удовлетворительною грою. Тобто сперва-наперво ми ставимо защиту, але защита, опять же таки, опирається в фізичні кондиції ігроків, тому що для того, щоб грати в защиті, нужно иметь и выносливость, и скорость, и силу. Без этого крайне сложно показывать ровную игру в защите на протяжении 40 минут. И мы играли с тем же Химиком полторы четверти абсолютно на равных и даже имели небольшое преимущество. Но после этого Химик добавил еще, а нам уже, к сожалению, добавить было нечего. Здавалося б, з боку тренера це теж досить ризикований крок – кинутися з непідготовленою командою у Суперлігу. Метою для команди лишається плей-офф, але серія стартових поразок оформила статус галичан як аутсайдерів не лише на папері, а й у турнірній таблиці. Підійматися вище з таким багажем буде важко. Нікому не хотілося б розпочинати кар'єру тренера із 7 поразок поспіль. Вони можуть кинути темну тінь на весь подальший тренерський шлях. З іншого боку, у нинішній ситуації мало хто чекає дива від команди, укомплектованої на 80% вчорашніми гравцями вишки і без належної підготовки перед чемпіонатом. Коли у будь-якої невдачі є абсолютно логічне пояснення, і мова не про тренерський фактор. Відтак, умови для дебюту не такі вже й погані. Принаймні, дуже багато залежить від амбіцій гравців і їхнього бажання зростати. А також від психологічної готовності наймолодшого тренера Європи, як вже встигли охрестити Максима Фомічова вітчизняні журналісти. Мені подобається те, що на прес-конференції сказав, що це мої ребята, мої ребята. Выглядит это, конечно, может быть, немножко диковато, учитывая возраст, но в любом случае здорово, что такие люди, как Фомичев, да, которым там, молодой парень, появившийся в баскетболе не как игрок, а как человек, постигавший науку баскетбола, здорово, что такие люди у нас есть. Витископ. Спортивное видео.